Слухай, я не знаю, чи це гріх, чи це не гріх, але я вбивав людей. Не кожен зможе вбити людину, і це в цілому то не закладено Господом, щоб ми один одного вбивали. Звичайно, що наші військові, вони не вбивці, і коли ми говоримо про заповідь Господню «не вбий», повинні розуміти, коли вбивством йде з цілю загарбання, з цілю насилля, гвалтування, захвату чужих територій, це один момент, це гріх дійсно. Але коли військовий бере в руки зброю і йде захищати свою землю, це вже інший момент, тому що найбільший прояв любові – це покласти душу свою за ближнього свого. Хай би скільки наші військові будуть вбивати окупантів, ми повинні пам'ятати про те, що завдяки саме цьому наші діти живі. Ми живі, наші діти живі, а значить і після нас будуть нащадки. Значить, пам'ять буде жити і про наших військових, і про нас самих. Значить, буде жити наша історія, наша культура і наші цінності. Дуже важливо цю сторону пояснювати військовим не тільки на приходах, але отак от виїжджати і на місці пояснювати. Війна – це такий проміжок часу, коли не знаєш, що з тобою відбудеться. Якщо людина військова і знаходиться в місцях бойових дій, кожна секунда може стати останньою. І з військовими необхідно бути на місці для того, щоб їх підтримувати психологічно. Буває таке, що людина зараз невіруюча і не хоче нічого чути про Бога. А піде, виходить після бою і вірить у Бога. Бо не просто так кажуть, що на війні невіруючих немає. І от треба, наприклад, людині прийняти таїнство Святого Хрещення і Миропомазання, а священника нема. І людина залишається без відповіді на свою потребу. Ми не можемо залишати людей без духовної підтримки. Ми і не повинні цього робити, ми не маємо права цього робити. Бо те, що ми бачимо зараз, оця от війна, це наслідок того, що відбувається на духовному рівні. На духовному рівні війна добра і зла, Господа і диявола. С ним живи, согласно зові, свят, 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 єси Боже, помилуй нас. Слава Отцу і Сина, і Святого Духу. Господи, Господи, Тебе вся честя бояться, Тебе, що трудиться слави Твоєї. Стривожилось у мені серце моє, я згадую дні давні, розмірковую про всі діла твої, і в творінні рук твоїх повчаюся до тебе, простягаю руки мої, душа моя, як земля безводна перед тобою. Скоро почуй мене, Господи.